кантель. Были инструменталь. Це не тієї бойню фатал. Мостежу хне з себе фунданаль. Но он не на чого щель. Свердолі баналітет. Діди казав, це не робі, ді чуми смут. Вони чпа огуд. Чи це сто труб, ми гофі на бут. Це епеса не сіяли, це огуд. Добиче, що еджен сон. Складали біти, не біта грежа. Вердолі не це яка до проблем. Ми сута, а вердолі не послужі тоне. Я ми тієр, зі пер, ми тієр, ти горен. Kada mı sen zeyce ekip örgüt sinat uçtu asıntı bölüp kurdun.